В Ужгороді патрульні на службовому авто в'їхали в дерево. Аварія сталася сьогодні близько 7 ранку на вулиці Загорській. За попередньою інформацією, інспектор не врахував дорожньої обстановки і в'їхав у дерево. У поліції почали службове розслідування. За попередньою інформацією, цей випадок є адміністративною відповідальністю. Тобто патрульна може притягнути до адмінвідповідальності. Унаслідок автопригоди потерпілих немає, авто отримало механічні пошкодження. Пошкодження є бампера спереду зліва і передньої лівої фари.